події України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Нові подробиці катастрофи Су-27. Що спричинило аварію військового літака у Вінницькій області? Які версії слідства? Смерть у коледжі. У Керчі студент розстріляв своїх однокурсників. Десятки учнів загинули. Що кажуть очевидці? Фантомна вакцина. Чому лікарі стверджують, що препаратів немає, а в уряді звітують про їх наявність? Ігри престолів в українській Смілі. Зима близько, а опалювальний сезон може й не розпочатися. Хто воює за тепло? 19 загиблих та 50 поранених. У Керченському політехнічному технікумі студент 4-го курсу відкрив вогонь з рушниці по учнях, а вже через декілька хвилин підірвав вибухівку в їдальні. Усі подробиці трагедії розкаже Богдан Вербицький. Смотри. Тут такий нафіг, ось окна, знаєш, стекла полетіли. Вибух в Керченському політехнічному коледжі пролунав близько 12-ї. Саме цей час у навчальному закладі була перерва. Багато студентів вийшли з аудиторії та попрямували у їдальню. Вибухівка здетонувала саме там. І тут я смотрю, і з здання зі 2-го і 3-го етажа літять стекла. Такий був громкий шум, але не було ні диму, нічого. Смотрю, як з коледжа, ну, з внутрішньої сторони розбиваються стекла. Визобив зарив, а на 2-му етажі там. І що ви побачили? Людей без ног, без рук. Через декілька хвилин на місце трагедії приїжджають перші швидкі. Карет на всіх не вистачає. Возили на общественном транспорте, возили на маршрутках, на автобусах. Скорих по 2-3 чоловіка везуть. Сіля, зможеш доїхати? Легше буде уїхати. Можеш уїхати, Сіля? Наську мою кролика убили насмерть, ее мать убили насмерть, трупов полно, детей трупов полно, настоящий тиран. Ворвались, и ровно через 5 или 10 минут после моего отъезда кто-то ворвался, взорвали весь, все повылетали, все стекла, взорвали холл. Правоохоронці окупованого Криму підозрюють у теракті учня технікуму 17-річного Владислава Рослякова, або як він сам себе називав у соцмережах, Владислава Рейха. За даними слідства, перед початком лекції хлопець залишив свій рюкзак у їдальні. Коли вийшов з неї, активував вибухівку. Потім дістав рушницю, яку сховав у тубусі і почав розстрілювати всіх, хто знаходився в приміщенні. Ось на цьому фото з камер спостереження видно, як студент йде коридором навчального закладу зі зброєю в руках. За даними активістів, рушницю юнак придбав місяць тому. Після скоєного теракту студент наклав на себе руки у бібліотеці навчального закладу. Наразі у лікарні Керчі госпіталізували 52 особи. За життя 16-х борються медики. Внаслідок теракту загинуло 19 людей, серед них працівники і учні коледжу. Скільки серед жертв саме дітей, досі не повідомляється. Богдан Вербицький, подробиці телеканалу «Інтер». Директор Керченського коледжу порівняла те, що відбулося, із подіями в Беслані. Але в соцмережах знайшли точніше порівняння з подіями в американському містечку Колумбайн, де наприкінці 90-х сталася одна з найрезонансніших шкільних трагедій в історії Америки. Тоді два юнаки розстріляли 13 учнів. Аналогії доречні, це підтверджує і Нік Рослякова, Рейх, і навіть його одяг, адже вдягнутий він був так само, як і ті американські вбивці. Про все це розпитаємо мого колегу Дмитра Анопченка. Він на зв'язку з Вашингтона. Діма, чим схожі ці дві події? Який зв'язок тобі слово? Катюш, я би не сказав, що керченські школярі могли знати про події у Колумбайні. Все ж таки вік не той. Тут, в Америці, це події кінця 90-х років. Втім, про схожість можна говорити, про схожість треба говорити. І це все, перш за все, схожість почерку, схожість обставин і схожість щодо тієї злочинної недбалості, яку проявили дорослі і силовики. Я поясню, що маю на увазі, але спочатку хотів би глядачам розповісти, як все відбувалося тут, в Америці. А це одна з 5 найбільш кривавих шкільних трагедій за всю історію Сполучених Штатів. Отже, у квітні 1999 року у Колумбайні, штат Колорадо, двоє школярів, старшокласники, принесли спочатку вибухівку, підірвали її біля школи, відволікли увагу і, скориставшися цим, пронесли дві 9-кілограмові бомби до шкільної їдальні. Це мала бути перерва, вони розраховували, що буде дуже багато жертв. На щастя, бомби не спрацювали, і тоді вони просто змінили план, взяли зброю в руки і вдерлися до школи. І от тут
свідки кажуть про страшні події, свідки кажуть про страшні обставини. Ніякого жалю, ніякого співчуття. Вони дивилися тим, з ким вчилися в обличчя, і просто стріляли в притул. Вони вбили 12 школярів, одного вчителя, і ще 23 людини постраждали. Вони отримали вогнепальні поранення. Америка була шокована, але шок був і потім. Від того, коли з'ясувалися всі обставини, які передували цій трагедії, а з'ясувалося, що школярі за півроку до вбивства відкрили інтернет-сайт. Там вони відкрито писали, що збираються вбивати всіх, хто їм не подобається. За кілька днів до трагедії вони, навіть тільки уявіть, вивісили перелік бомб, які вже зробили, перелік зброї, яку мають, і перелік тих, кого збираються вбити, поіменний. Слідчий це все знав, рідні школярів інших це все знали, але слідчий тільки почав оформлювати папери для того, щоб провести обшук, нічого більше не зробив. І коли трагедія вже сталася, намагався це приховати і свої папери знищив. Звісно, події у Колумбайні не змогли зробити так, щоб не було більше шкільних трагедій. Ну, той самий Санді Хук, пригадайте, який не так давно був вже на нашій пам'яті. Але вони змусили Америку більш уважно ставитися до таких собі прихованих сигналів. І ось тут, в Криму, я теж думаю, що були приховані сигнали. Можливо, якась інформація у соцмережах, як підлітки зараз роблять, вони діляться цим. Можливо, якісь приватні розмови. Але на ці сигнали, на жаль, ніхто не захотів або не зміг звернути уваги. Катя. Дякую, Діма. Дмитро Онопченко був з нами на зв'язку із Вашингтона. Прокуратура Автономної Республіки Крим розпочала кримінальне провадження за фактом терористичного акту. Там заявили, що Служба безпеки України також долучається до розслідування і розгляне різноманітні версії, які пролунали в ЗМІ. Триває досудове розслідування, будуть перевірятися різні версії, встановлюватися особи, які причетні до вказаного злочину. Крім того, будемо встановлювати дані потерпілих, кількість загиблих, кількість тих осіб, яким завдана шкода. Президент України Петро Порошенко висловив свої співчуття українцям, які втратили рідних внаслідок сьогоднішнього теракту в Керчі. Глава держави підкреслив, що Крим – це окупована українська територія, а тому розслідування справи є надважливим для нашої країни. Сьогодні в Керчі трапилося жахливе вбивство. Чому для нас це так важливо? Тому що це є українські громадяни. І звичайно, що коли гинуть українські громадяни, де б це не відбувалося, це трагедія. Фахівці розпочали роботу над розшифровкою чорної скриньки літака Су-27, який розбився на Вінниччині напередодні. Про це заявили в Міноборони. Зараз на місці падіння винищувача тривають слідчі дії. Всі подробиці цієї трагедії в матеріалі Даніїла Снісара. На цих кадрах останній політ винищувача Су-27 тактичної авіації із Миргорода. Екіпаж виконував політ у рамках військових навчань «Чисте небо». Літак розбився на полі неподалік села Уланів. Дуже великий шум такий, знаєте, а потім різко хлопок такий і почало дребіжання, ніби як вікон і дверей. Отаке. Ну, ми сполохані в цьому всьому, ну, здивовані в тому, що пілоти зробили свою справу, що вони відійшли від села, вони зробили те, що вони, ну, спасли ніби село. Літак кружляв над селом кілька хвилин, кажуть місцеві. Свідком трагедії став і пан Федір. Розповідає, винищувач ішов на незначній висоті, умить змінив траєкторію, різко прискорився та увійшов у круте піке. Отак він як йшов прямо, гарно йшов, красивий такий йде, жовто-блакитний такий, тільки так чуть-чуть взяв кренти. І такий клуб пішов в цього вогню, нічого і все. Від удару об землю літак вибухнув. Уламки розлетілися на сотні метрів. На місці падіння утворилася вирва 4 метри завглибшки. Двоє членів екіпажу загинули. Це військовослужбовець повітряних сил Національної гвардії США та Іван Петренко, начальник авіації повітряного командування «Схід». Сергій Філатов разом із Іваном провів дитинство. Каже, цілком ймовірно, що він ціною власного життя відвів літак від населеного пункту. У те, що це могла бути помилка пілота, не вірить. Просто не представляю, что могло случиться, что Ваня с его опытом, с его навыками, что он не справился с ситуацией. Значит, ситуация была настолько мгновенная, быстро развивающаяся и при дефиците времени и высоты, что просто не успели они ничего сделать. На місці трагедії тривають слідчі дії, працюють вибухотехніки. Справою займається військова прокуратура. Вилучаються фрагменти кузова, фрагменти
деталі, агрегатів. Після проведення всіх необхідних слідчих дій, після детального огляду місця події, ми будемо мати більш детальну інформацію. Огляд місця події займе кілька днів, оскільки територія, де розбився літак, велика. Військові прокурори вивчають льотну документацію, вилучену з аеродромів у Миргороді та Старокостянтинові. Навчання «Чисте небо» силовики вирішили не переривати. Даніїл Снісар, Світлана Шекера, Андрій Ярковий. Подробиці телеканал «Інтер». За фактом падіння Су-27 на Вінниччині військова прокуратура вже відкрила кримінальне провадження за статтею «Порушення правил польотів». Поки ж серед основних версій – технічна несправність і помилка пілота. Найближчим часом спеціалісти проводитимуть молекулярно-генетичні експертизи. Призначили також дослідження палива, яким заправляли літак. Правоохоронці опитали понад 20 свідків. Відповідно до вимог КПК України, експертами було використано квадрокоптер. Самописці, так звані чорні ящики, на місці трагедії знайдені. Інформація з них наразі опрацьовується експертами. Також триває робота із вилученою предпольотною документацією. На Донбасі сьогодні 9 обстрілів. Бойовики і далі застосовують зброю, заборонену мінськими домовленостями. Один український військовий отримав легке поранення. Під ворожим вогнем опинилися Гнутове, Широкине та Авдіївка. Там побував наш воєнкор Руслан Смощук. Передові позиції висунені за Авдіївську промзону. По словах військових, зараз тут стоїть тиша. Тиша в їх розумінні – це коли періодично лунають автоматні постріли, а іноді навіть прилітає щось більш важке – гранати або міни. Це наче лабіринт сотні метрів окопів, бліндажів, зруйнованих будинків та дощенту спалених посадок. Позиції бойовиків та армійців майже впритул. Навіть можна бачити ворожі прапори. От 30 до 120 метрів. Зависить, де, ну, від якого поставлю. Буває, навіть бачимо, як в них передвігається все повністю. А техніку слышите, не слышите? Часто. Останні днів два часто наводить. Пару днів назад танк був, тоді шишар вчора, зутра. Ну і так. Якісь там жигулі. Активна стрілянина зазвичай починається уночі. За нею у бій вступає більш потужна зброя. Так, тиждень тому вояків обстріляли мінами калібру 120 мм з невідомою хімічною речовиною. Осколки вже 7 днів, як лежать, і кожен день ми помічаємо, що вони іспаряються. Тобто вони от лежать на сонці і, допустим, видно, що від них йде іспарення, тобто воно як облако диму якесь, а конкретно що, ми не можемо це зрозуміти. Попри те, що минув тиждень, вони й досі активні. А вночі ці шматки металу світяться. Військові припускають, що це може бути один з різновидів фосфорних боєприпасів, а вони заборонені усіма міжнародними конвенціями. Ночі пригає реакція така, відбувається, видно, це саме, мігає. Зелёный свет, свет зелёный идёт, мигает, переливается. Ну, с каждым днём всё тише, тише реакция происходит. А первые дни вообще он полностью весь горел и переливался зелёным цветом. Фосфор, скорее всего. Ну, а что ещё может? І хоча навкруги війна, хлопці знаходять час на розваги, показують один із польових жартів. Наш Борько охранник, всі, хто не знає, постійно приходить, з окопа виходить. Постійно такі, опа, ілі здоровуюся сразу, ілі шугаюся. Поставили раді приколу. А 58-річний харків'янин Сергій пише окопні вірші. Не позавідуєш піхоті царісів вижжених полей, несуть вертушки в Дніпр, в Одесу, отчизни вірних синовей. Не ползавших під баб'єю юбкою, скупай справки у врачей. Ступив і в бой з кремлівською клікою. За дом родной і за дітей. Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». А у Верховній Раді другий день поспіль обговорюють бюджет на наступний рік. Нардепи нарікають, що їхні зауваження не враховані і за таких умов не хочуть підтримувати документ своїми голосами. Що ще, окрім кошторису, будуть вносити на розгляд у сесійну залу, про це в наступному матеріалі. У напівпорожній залі зранку традиційна година для виступів народних обранців. З трибуни говорять про наболілі питання, а в кулуарах обговорюють більш глобальний бюджет, який завтра будуть ухвалювати в першому читанні. Серед депутатських пропозицій комітет намагався
окремо відійти від врахування якихось, як то кажуть, мінімальних хотілок кожного конкретно на певну ділянку України, а підходити системно і враховувати програми розвитку. Чи то програми розвитку капітального будівництва по освіті. Попереднє рішення нашої фракції не підтримувати цей бюджет. Ділити пиріг – це найлегше, якого немає. Це тим більш найлегше. За рахунок інфляції знову, за рахунок зростання цін – це шлях в нікуди. Тому у нас ключові поправки – як наповнити бюджет. Майже всі фракції подали свої пропозиції до кошторису, проте більшість зауважень не були враховані. До того ж, нардепи бідкаються, що повної картини доходів та видатків не бачать і не зрозуміло, що буде з цінами на газ. За варіант уряду ми голосувати не будемо. Люди, 9 з 10 українців, стали просто жебраками. І сьогодні стає питання прийняти бюджет, який може допомогти боротьбі з бідністю. Те, що діється з ціною на газ, це взагалі, я вважаю, державним злочином. І це бригада комунікаторів з «Нафтогазу» при повному бездіяльності президента і уряду витворяє з країною тарифний геноцид. Немає жодних підстав підняття цін на газ, тому що є газ власного видобутку. Бюджет не є правдивий. Що таке не збалансований? Неправдивий. Тобто є занижені витрати і завищені надходження. Найбільша загроза такого, такої розбалансованості, да, і нечесності бюджету в тому, що це вплине на зростання цін. Розбалансований бюджет призводить до збільшення запозичень. Втім, у провладній більшості кажуть, цього року йти на поступки буде важче, мовляв, боргів надто багато. Всі побажання нівелюються одним єдиним фактом. В наступному році випадає пік виплат за зовнішніми зобов'язаннями України. І це величезний тягар. І складає дуже потужну напругу на бюджет 2019 року. Необхідно його безумовно збалансовувати, трошки всім підкручувати паски, але бюджет має бути ухвалений. Голосування за бюджет завтра буде першочерговим, а оскільки в такі дні депутатів повна зала, на розгляд виносимуть і інші документи. Наприклад, Раду кваплять з ухваленням змін до Кримінального кодексу у частині відповідальності за незаконний перетин кордону. Це законопроект, який вводить кримінальну відповідальність за незаконний перетин українського кордону. І ще одні зміни до КПК, можливо, розглянуть завтра. Сьогодні профільний комітет готує до другого читання проект закону, який змінить порядок отримання експертиз у провадженнях. Ці зміни потрібні, аби виправити помилки судової реформи. Втім, нардепи бідкаються, що врегулювання одних норм призведе до нових проблем. І судова реформа встановила, що саме слідчий суддя приймає рішення про те, яка експертиза і де буде замовлятися. Сьогодні знову повертають це в кабінеті слідчих і в державну експертну установу, яка буде єдиною, яка може по окремих категоріях встановлювати і робити експертизи. Тому на сьогодні це є ще однією спробою перерозподілити повноваження всередині правоохоронних і судових органів. У людей з'явилися проблеми, в тому числі з проведенням експертиз раз, і в тому числі проблеми із у правоохоронних органів із проведенням розслідування. Так от зараз, роблячи спробу виправити цю ситуацію, як завжди, створюють нові проблеми. Планується передати повністю монополію в руки державних експертних установ. І, зокрема, установ Міністерства юстиції і Міністерства внутрішніх справ. Проте завтрашній порядок денний остаточно невідомий самим нардепам, оскільки в ті дні, коли в залі є багато обранців, законопроекти вносять на розгляд з руки і залежно від пріоритетності. Катерина Лисенко, Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, Сергій Коваль. Подробиці телеканал «Інтер». Як бачимо, поки що ладу серед народних обранців немає. Навіть щодо найважливіших тем. Що треба змінити, аби робота в парламенті була не більш ефективною? На думку лідера партії «За життя» Вадима Рабіновича, політсили мають об'єднатися, а першочерговим для народних обранців мають стати соціальні законопроекти. Я думаю, що три позиції, які повинні об'єднати всіх, от для мене, наприклад, любой, кто разделяет три позиции. Первое – это мир в стране, немедленный мир, потому что не будет мира, извините меня, не будет ничего. Второе – это прекращение тупой экономической политики. И третье – это прекращение раскручивания махерка ненависти и как бы, ну, такое всеукраинское примирение. Вот эти три вещи, которые позволят нам стать, ну, я думаю, что сильной передовой страной Швейцарии и Восточной Европы. Я 4 года жду социальных проектов в нашей Раде.
Но, к глубокому сожалению, они занимаются совершенно другим, просто разжигая ненависть и на этой ненависти зарабатывая себе дивиденды. Что останется со страной, по-моему, им все равно уже. Поэтому нам нужно здоровое объединение всех тех, кто хочет остановить эту вакханалию беззакония. Вот все, что нам нужно. Підвищення заробітної плати, а також виплати заборгованості вимагали сьогодні представники профспілок, які влаштували масштабну акцію протесту. Близько 20 тисяч людей зі всієї країни пройшли центром міста до будівлі уряду. Відповіді міністрів не дочекались. Народний депутат Сергій Каплін, який є представником профспілок у парламенті, запропонував план боротьби за соціальний бюджет, зарплати та пенсії. Встреча с премьер-министром состоится. Эта встреча не должна нести, как прежде, кулуарный характер. Чтобы все средства массовой информации услышали. Тяжелый, сложный, пусть неприятный, пусть, может быть, и с красным словцом, и с матами, но разговор премьера с простыми людьми мы должны сегодня начать глобальную акцию протеста. Під час сьогоднішньої акції нардепа Сергія Капліна облили сумішу землі та нечистот. Під гарячу руку зловмисників потрапили представники профспілок. На своїй сторінці у Фейсбуці депутат повідомив, що люди забрали телефон нападника, в якому була переписка з організатором провокації. До парламенту прийшли сьогодні представники профспілок Луганської області. Вимагали погасити заборгованості по зарплатам та провести засідання уряду. За їхніми словами, гроші людям виплачують не у повному обсязі. Зокрема, великі борги перед працівниками вугільної промисловості, вчителями та лікарями. Окрім цього, представники спілок вимагають провести відкрите засідання Кабміну на Луганщині. Таку ініціативу підтримали і в опозиційному блоці. Мы требуем выездное заседание Кабмина для того, чтобы нам помогли решить проблемы в Луганской области. У нас очень много вопросов по развитию экономики. Наша область находится на последнем, на 25-м месте среди всех экономик области. У нас есть задержки по заработной плате как в бюджетной сфере, так и в промышленной. Учителя имеют зарплату ниже, чем в экономике. А самое главное, что не выполняется закон об образовании, по которому с 1 января 2018 года учитель должен получить зарплату в 3 минимальные зарплаты, то есть 11 тысяч гривен. Сегодня средняя зарплата учителей 6 тысяч. Задолженность по зарплате у угольщиков, задолженность по зарплате промышленных предприятий, энергетическое снабжение области. Нараду щодо заборгованості з виплати заробітної плати гірникам держпідприємств уряд проведе найближчим часом. Про це заявив прем'єр на засіданні Кабміну. Втім, сам він звернувся із закликом до нардепів якнайшвидше підтримати бюджет 2019. Говорили урядовці і про деякі зміни, які очікують на медичну галузь, подробиці у Ольги Тарабинської. Володимир Гройсман закликає депутатів підтримати проєкт бюджету на наступний рік. Про це прем'єр сказав сьогодні, відкриваючи засідання уряду. За його словами, документ є абсолютно виваженим. Проте вже зараз відчуваються намагання роздути видаткову частину. Багато хто, особливо з абсолютно політичних причин, починає його критикувати, говорити про те, що це поганий бюджет і так далі. Але я точно знаю про те, що всі пропозиції, які хочуть додатково включити в цей бюджет, вони більше сьогодні, ніж, наприклад, бюджет Німеччини. Це означає, що тільки єдине, що ми сформували більше трильйона бюджет, проєкт бюджет на 2019 рік, а нам можуть пропонувати ще на декілька трильйонів забезпечити видатки цього бюджету. Але я глибоко переконаний у тому, що наше завдання – абсолютно відповідальна політика щодо прийняття рішень. Я не є фахівцем щодо будівництва повітряних замків. Прем'єр-міністр нагадав, що в проєкті бюджету збережені всі пріоритети – від фінансування Збройних сил до впровадження змін в освіті, медицині та подальшої децентралізації. Наша команда підготувала реалістичний бюджет, який є абсолютно відповідальним, який забезпечить і стабільність, забезпечить 7,4% інфляцію, не більше цього, не так, як це було в минулі періоди. Забезпечить абсолютно зрозуміле зростання економіки. Це буде означати, що при цьому бюджеті ситуація в країні буде стабільна, промисловість і виробництво буде зростати,
І я глибоко переконую в тому, що будуть зростати в тому числі середні заробітні плати для українців. Родинам українських політв'язнів виділять по 100 тисяч гривень матеріальної допомоги. Володимир Гройсман наголосив, що в цих родин є безліч додаткових витрат. Своєю чергою омбудсмен Людмила Денисова закликала главу уряду дати доручення відповідним відомствам, щоб там якнайшвидше провели усі необхідні процедури. І я дуже вас прошу, щоб найближчим часом Міністерство юстиції заєстувало там необхідні порядки, і Мінтот зробили все для того, щоб зібрали цю вже комісію, яка практично затверджена. Ми допоможемо всі необхідні документи представити разом з родинами політв'язнів, які дуже чекають такої підтримки, як 100 тисяч гривень. Також сьогодні в уряді підтримали низку важливих змін, запропонованих Міністерством охорони здоров'я. Відтепер МОЗ зможе оперативно спрямовувати надлишки бюджетних коштів або на закупівлю найнеобхідніших ліків, або формувати запаси медикаментів. Окрім цього, вакцини, закуплені за державний кошт, будуть розподілятися не тільки серед комунальних лікарень, а й приватних закладів. Ми в новій постанові створюємо механізм розподілу і перерозподілів державних вакцин серед усіх тих медичних закладів, в яких пацієнти можуть отримувати безоплатно якісні і безпечні вакцини на первинній ланці. Це включає і ті, які є в приватних закладах, ті, які є ФОПи. І важливо, що ми також забезпечуємо вакцинацію згідно з календарем щеплень у пологових будинках, незалежно від форми власності. А ще Кабінет міністрів підтримав проект щодо закупівлі послуги з проведення міжнародного моніторингового дослідження якості вищої медичної освіти. Таке тестування допоможе виявити сильні та слабкі сторони освітніх програм українських медичних вишів. Ольга Трибинська, Сергій Ведмідь, подробиці, телеканал Інтер. А поки керівниця МОЗ хизується новаціями, в українських лікарнях, як і раніше, вакцин немає. Профілактичне щеплення від кашлюка, дифтерії та правця дітям у Прикарпатті не роблять протягом року. Все через відсутність препаратів. Куди поділися медикаменти і до яких наслідків це може призвести, розкажуть наші журналісти. Працівники амбулаторії сімейної медицини в селі Тисменичани переглядають календар профілактичних щеплень. Кажуть, цього місяця на вакцинацію від дифтерії, правця та кашлюку у них записані 30 дітей, але всім відмовляють. У нас на даний час АКДП немає вакцини, але ми все рівно цих плануємо дітей. Запаси необхідної вакцини у медзакладі закінчилися ще рік тому, а нових досі не завезли. Нема ні для першого, ні для другого, ні для третього щеплення. В межах у нас 50 дітей, 56 дітей до року, тобто їм треба було три рази щепитись. Лікарі кажуть, в амбулаторію постійно телефонують з претензіями батьки. Та коли буде препарат, медики самі не знають. І хто має гроші, вибирає приватний кабінет щеплень. Іде і щепиться платно. У нас практично 95% хочуть щепитися. Та купити препарат можуть не всі, адже ціна однієї дози комбінованої вакцини бельгійського виробництва – від 1000 гривень. Малюку ж треба таких аж 3. Щоправда, дефіцит вакцин не по всій області. В поліклініці Івано-Франківська зробити щеплення від кашлюку, дифтерії та правця можна, але препарат – лише індійського виробництва. Спочатку батьків лякало індійська, а тепер вони побачили, що ніякого виходу немає, немає інших вакцин у нас, і вони приходять і роблять. Івано-Франківщина востаннє централізовано отримала вакцини від цих трьох хвороб ще наприкінці минулого року, кажуть обласні чиновники. Нині всі запаси вичерпані. Цей рік не отримували вакцину. Ми працювали на залишках минулого року. Вони використали вакцину і на даний час вони її просто не мають. Поставку вакцин в області очікують уже найближчим часом, каже епідеміолог. Завезуть ті ж індійські препарати. Інших в Україні зараз немає. Кількість дітей до року, привитих проти кашлюку, дифтерії та правця, на Івано-Франківщині – менше 25%. Загалом по Україні – до 50%. Дифтерія, кашлюк, правець – вкрай небезпечні хвороби. Єдиний спосіб берегтися – зробити щеплення. Та на сьогодні рівень імунізації в Україні катастрофічний. І за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я – найнижчий в Європі. Тож епідемія може спалахнути будь-коли. Не виключено, що найближчим часом з обігу може зникнути ще низка препаратів. Як повідомила виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрун, у держбюджеті на наступний рік на закупівлю ліків та медичних виробів передбачено половину від необхідної суми – всього 6 мільярдів гривень. Жан Тучак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Питанням номер один має бути відсторонення від посади ВО міністра охорони здоров'я Уляни Супрун. У цьому впевнений нардеп Вадим Рабінович. За його словами, профільний комітет поки лише рекомендував розглянути це питання, але до реальних дій так і не дійшло. Є прості речі, об'єднуючі всіх.
Сегодня Верховная Рада в парламентско-президентской республике вынесла все-таки разумное решение об увольнении недоминистра Супруна. Человека, который убивает нашу медицину. Человека, который убивает наших детей. И что сегодня? И получается, что мы ничего не можем сделать. Вот вопрос, который должен объединить Раду. Иначе у нас получается страна не Украина, а Супруния. Потому что если Супрун руководит государством, если она плюет на решение Верховной Рады, значит, над ней стоит кто-то, кто выше Верховной Рады. А я по Конституции такого не читал. Вот это должно объединить всех. И я обратился сейчас ко всем руководителям фракций. Давайте на минутку отложим все разногласия, станем вместе и уберем эту ведьму из нашей страны. С этого начнется очищение Украины. Майже 2 кілограми золота у звичайній поштовій посилці виявили львівські митники. У паперовій коробці з Великобританії було 8 банок із фарбою, а золоті злитки найвищої проби заховані на дні. Приблизна вартість знахідки – 1 мільйон 800 тисяч гривень. Не виключено, що злитки мають історичну цінність. Отримувач посилки наразі невідомий, однак йому загрожує штраф на суму рівну вартості золота. Причетність громадянина Британії до злочину встановить суд. Небезпечні уроки. У селі неподалік Ужгорода просто на очах руйнується школа. Стіни тріскаються і просідають, штукатурка обсипається, тим часом фундамент нового закладу заростає бур'янами. Чому зупинилося будівництво і коли відновиться? Про це в матеріалі наших кореспондентів. Ось ці дерев'яні палі уже майже 30 років утримують другий поверх будівлі, зведеної понад століття тому. Якщо закріпляти, наприклад, навіть такі пристрої, як проектор, то дуже є небезпечно, що ця стеля просто разом з проектором може обвалитися. Загальноосвітня школа у селі Кам'яниця розташована у 3 приміщеннях – колишній жандармерії, гастрономі та садочку. Щоранку сюди сходяться близько 300 учнів із 3 сіл. Вже більше 20 років будівля в аварійному стані, кажуть батьки. Батьки відправляють дітей в школу і думаються, чи, Боже, не завалиться ця школа. Там з тої сторони буде видно, як взагалі опадає штукатурка великими пластами. А ще тут протікає дах, осідає фундамент, опалення пічне, вода тільки технічна, з колодязя. А уроки фізкультури проводять лише тоді, коли погода сприяє, адже спортзали у школі немає. На даний час в нашій школі тільки відкрите поле, коли або дощ падає, або коли погана погода, ми сидимо в класі. Їдальня у колишніх фінських будиночках з ДСП. Взимку тут сиро та холодно. А учні початкових класів, які до слова навчаються за 1,5 кілометри від головного корпусу школи, обідають просто за партами. А зараз ми тихесенько, нам привезли обіди, будемо йти мити ручки. А ось так мала б виглядати нова школа. Проект розробили ще у 90-х. Пані Любомира, тоді вона керувала закладом, пам'ятає, як закладали фундамент. І навіть один поверх звели. Мала школа побудуватися за 2 роки. На початок будівництва, на перший рік, було виділено 350 тисяч радянських грошей. Припинилося фінансування, припинилося і будівництво. Оскільки існував проект нової школи, гроші на капремонти старих приміщень роками не виділяли. Сьогодні на будівництво потрібно 47 мільйонів гривень. Коштів таких ні село, ні район немає. Усі надії, кажуть в Ужгородській райадміністрації, на область та державу. Про цей проект постійно йде мова. Всі рівні влади про цей проект знають. Надії великі. Великі сподівання і у вчителів, і у дітей та їхніх батьків. Але коли вони здійсняться, хто зна. Адже проект спочатку мають відкоригувати, а вже потім подати на розгляд депутатів облради. Побудуйте нам школу! Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал Інтер, Закарпатська область. Опалювальний сезон у Смілі на Черкащині знову під загрозою зриву. Кілька зим поспіль місто замерзало через мільйонні борги за газ місцевого постачальника тепла. Цього року його замінили. Та чи вплине це на ситуацію, розбирався Станіслав Кухарчук. На вулиці плюс 18, а у коридорах Смілянського ліцею «Лідер» температура ледь сягає 16 тепла. І на перервах, і на заняттях учні не знімають верхнього одягу. Шестикласниця Анжеліка навіть на сонці не може відігрітися після уроку. Там холодніше, ніж на дворі. Там ми були перший раз, як після першого дзвоника прийшли, ми були зайшли в класі, така холодрига, всі бігом побігли,
курточки. Викладачі та учні з жахом пригадують минулі роки, коли опалювальний сезон починався серед зими. Тоді тепло у місто подавало приватне підприємство «Сміла Енергоінвест». Та через багатомільйонні борги за газ батареї часто були холодні. Нинішнього року займатися опаленням будуть комунальники. Це вселяє надію. Звичайно, ми завжди надіємося на краще, а як воно буде, не знаємо. Це не від нас залежить. На жаль. 8 років тому приватне підприємство підписало договір із комунальниками про спільну діяльність і зайшло на ринок теплопостачання Сміли. Та фактично «Енергоінвест» постачав тепло майже усьому місту самостійно. Після розірвання угоди комунальники повернули собі котельні і обладнання. Вхідний трубопровід – це високий тиск. Потім йде на газорозподільчий, так це ГРУ. Там високий тиск понижається до середнього тиску, і потім по остій великій трубі газ надходить в котли. Готові технічно? Технічно готові. У Смілянському управлінні ЖКХ теж запевняють – технічно готові. Але є одне але – лімітів на газ досі не мають через борги попередників. Проте у тому, що їх отримують, не сумніваються. Ми даємо довідку про розрахунок з попереднім постачальником, ми даємо всі свої правостановчі документи, ми даємо рішення сесії, яка гарантує сплату комунальним підприємствам всіх коштів за газ, який буде прийнятий, і входимо в опалювальний період. А от транспортувальники газу налаштовані не так оптимістично. Наскільки я розумію, загальна сума боргу Сміли за природний газ перед «Нафтогазом», «Черкасигазом» та трейдерами, вона більше 150 мільйонів гривень. Погасити борги має приватна компанія «Сміла Енергоінвест», упевнені місцеві чиновники. І щоб довести це, звернулися до суду. Справу розглядають уже рік, тож коли і яке рішення ухвалять – невідомо. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер», Черкаська область. Малозабезпечені українці мають отримувати субсидії за спрощеною процедурою. Про це сьогодні заявив Олег Ляшко. Нардеп відвідав сім'ю у Рівному, де чоловік має інвалідність першої групи, а жінка доглядає за ним. Щомісячний дохід родини – 2 тисячі гривень. Проте цього року вони досі не отримали субсидію. Депутат впевнений, окрім спрощення процедури надання субсидії, Україна потребує ще й регулювання спожитого газу. Я добиваюся відновлення соціальної норми споживання газу. Коли ви вкладаєтесь там 1,5-2 тисячі кубів в опалювальний сезон, щоб удвічі менше платили за комуналку. І щоб вам не треба було побиратися і оформляти ті документи, і чекати інспектора, який буде допитувати, принижувати вас, що ви купили, що ви не купили, щоб нарахувати цю субсидію. Ваша історія – це історія мільйонів людей. Мільйонів людей, які отримують копійчані пенсії, копійчані зарплати. І залежать тільки від субсидій. Верховний суд вкотре переніс засідання за позовом військових пенсіонерів до уряду. Люди вимагають перерахувати їм пенсії, адже минулого року виплати підвищили усім, окрім них. Після численних мітингів та протестних акцій Кабмін погодився підвищити виплати протягом 3 років. Утім, більшість людей отримують пенсії без обіцяних надбавок. До того ж, у державному бюджеті на наступний рік не передбачено збільшення пенсій для колишніх військових. Сегодня очередной раз перенесли суд по военным пенсионерам, потому что по всяким надуманным причинам они не рассматривают и не принимают это дело, потому что это был бы прецедент, который можно уже идти в Европейский суд и через Европейский суд требовать выплаты индексированной своевременной пенсии людям, которые отслужили своей стране. И мы видим сегодня чистые манипуляции. Петро Порошенко подякував українським депутатам за перемогу в ПАРЄ. Президент зустрівся з членами постійної делегації України в парламентській асамблеї Ради Європи. За його словами, українці змогли показати, що цінності для Європи важливіші за гроші. І скоординовані дії нашої делегації не дали Росії забезпечити реванш. А отже, Україна не залишилася сам на сам зі своїми проблемами. Я ініціював цю зустріч для того, щоб подякувати нашу парламентську делегацію. Це є дуже вдалий приклад, коли всі політичні сили, або абсолютно більшість політичних сил, консолідуються під час перебування в міжнародних політичних організаціях, такі як Парламентська асамблея Ради Європи, консолідуються навколо національних інтересів України.
Брекзіт швидким не буде. Лондон і Брюссель хочуть відтермінувати перехідний період після розлучення, аби вийти з глухого кута у переговорах. Британський прем'єр Тереза Мей прибуває до Брюсселя сьогодні ввечері. Олена Абрамович розповість деталі. Вирішальний день настав. Саме сьогодні спливає термін, коли Лондон та Брюссель мають підписати узгоджений сценарій Брекзиту. Засідання заплановане на пізній вечір. І вже відомо, Тереза Мей може запропонувати компроміс. Мова йде про відтермінування перехідного періоду після розриву. Можливо, навіть на рік, аби був час укласти нові торговельні угоди. Брюсселі ж попередили, якщо Лондон не запропонує вартісних варіантів, готові до найгіршого сценарію. Сценарій без угоди є більш ймовірним, ніж будь-коли раніше. Але це не означає, що тепер це наш політичний пріоритет. Навпаки, саме через те, що ситуація настільки складна, ми змушені підготуватися до найгіршого варіанту розвитку подій. Тим часом стомлені від безрезультатних дворічних перемовин британці стали дедалі активніше звертатися по громадянство країн Євросоюзу. А також отримувати дозволи на проживання, які раніше видавались лише особам без громадянства ЄС. Адже Брекзит має відбутися уже у березні наступного року. І на яких умовах британці зможуть жити у ЄС, досі невідомо. Ми почуваємося так, наче британський уряд нас дещо ігнорує. Складається враження, що вони не враховують нашу ситуацію. Ніхто не може дати нам чіткі відповіді, бо ніхто нічого не знає. Ми зверталися у британське посольство і жодної конкретики. У більшості європейських держав дозволено громадянство відразу кількох країн, тож британці цим користуються. У Франції, наприклад, кількість заявок минулого року зросла у 8 разів, порівняно з 2015-м, роком, що передував Брекзиту. Олена Абрамович, Євгеній Камінський, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Палестинські бойовики сьогодні вночі обстріляли Ізраїль ракетами. Є попадання в житлові будинки, багато поранених. Військово-повітряні сили єврейської держави завдали серію ударів у відповідь. Ситуація буквально балансує на межі війни. Подробиці розкаже Антон Гудліб. Обстріл стався рано вранці, близько 4-ї години. Одна з ракет влучила у житловий будинок у місті Бершева. Це найбільший населений пункт поблизу сектора Гази, по суті, столиця Ізраїльського півдня. Семеро людей поранені осколками, більшість із них після надання медичної допомоги відпустили додому. А двоє залишаються під наглядом лікарів. Ще одна ракета впала в море. Це була жахлива ніч, дуже важко. Абсолютно неможливо повірити, що таке відбувається. Заняття у школах на півдні Ізраїлю скасовані. Жителям рекомендують триматися поблизу притулків і не залишати своїх будинків без зайвої необхідності. Ударом ізраїльських ВПС група терористів, яка запускала ракети, була знищена. Військово-повітряні сили Ізраїлю завдали серію ударів у анклаві Гази. Наразі здійснено 4 хвилі вильотів. Командувач Генерального штабу генерал Айзенкот перервав свій візит до Сполучених Штатів Америки та повернувся на екстрене засідання уряду. На засіданні вирішувалося питання про початок повномасштабної військової операції в Газі. Делегація єгипетських посередників у Газі зараз робить титанічні зусилля, щоб запобігти повномасштабному конфлікту. Що цікаво, Хамас і ще радикальніше угрупування «Ісламський джихад» засудили нічний обстріл і навіть створили спільну комісію для розслідування обставин того, що сталося. Відповідальність за обстріл взяло на себе маловідоме салафітське угрупування. Антон Готлік, Сергій Ауслендер. Подробиці. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Правих екстремістів виганяють із Бундесверу. Міністерство оборони Німеччини відрапортувало про кількість звільнених з армії радикалів. Як їх виявляють і кому відмовляють у прийомі на військову службу, розкаже Тетяна Лагунова. Бундесвер перевіряє свої лави, щоб до армії раптом не потрапили праві екстремісти, які прагнуть під прикриттям служби і за рахунок держави навчитися поводженню з різними видами зброї. Усі заяви потенційних новобранців вже кілька років ретельно вивчають співробітники військової контррозвідки. Про те, що Бундесвер приваблює прихильників ультраправих ідей, не раз попереджали експерти. Тепер їх припущення підтвердили й цифри. Міністерство оборони Німеччини повідомило,
За останні 10 років з Бундесверу звільнили 200 військових, які сповідували правоекстремістську ідеологію. Більшість із них потрапили до лав армії ще до переведення її на професійну основу. Після скасування призову перевірку потенційних солдатів посилили, залучивши допомогу військової контррозвідки. Незважаючи на контроль, Бундесвер все одно час від часу потрапляє в епіцентр гучних скандалів. Так, наприклад, торік було заарештовано старшого лейтенанта Франко. Він із спільниками, теж військовими, готував терористичний напад на ґрунті ксенофобії. Мішенню мав стати відомий політик, який закликав приймати біженців. Під час прийому до Бундесверу перевіряють не лише на правоекстремізм, так само відсіюють ісламістів та лівих радикалів. Тетяна Луганович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». І остання інформація щодо трагедії в Керчі. З'ясувалося, що поранено 73 людини. Є подробиці і про перебіг подій. За даними слідчих, спочатку Росляков застрелив двох вчителів. Загалом він зробив близько 20 пострілів. Для посилення паніки використовував петарди. Педагоги кажуть, що юнак вчився добре і від нього ніхто не очікував подібного вчинку. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Я бажаю вам гарного вечора і до зустрічі.